Я відкрию тобі свою таємницю. Ви хочете понять, що делает все эти сласти такими вкусными? Ага. Всего лишь человеческие органы. Домінік, це не лише шоколад. Ось завод, де виробляли солодощі. Це величезна фабрика солодощів. Моя чарівна фабрика Домінік. Помогите! Відкрий мою таємницю! Відкрий таємницю, Домінік! Іди ти нахуй зі своїми буквами! Шоколадний ручей! Шоколад! Нет-нет, это канализация. Ха-ха! Ха-ха-ха!